розвиток дрібної моторики, ігри з природним матеріалом. Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми будемо з вами грати з шишкою. Приготуйте шишку, будемо починати. Шишечку в долонях, наче м'яч, катаю. З руки в руку її перекидаю. 1, 2, 3. Шишку, мов в барлозі, в ручках заховаю. Пальцями по ній трішки пострибаю. Потім в іншу руку шишечку кладу. Вправно усі вправи з нею повторю. Шишка утікає вверх аж до плеча, котиться донизу, наче алеча. Знову утікає шишка догори, котиться донизу, спробуй дожени. Ніжно у долоні шишку я візьму, до наступних вправ на місце покладу. Молодці, малята, неймовірно!